такому чудовому місці, як Пуст, вирішили розгрузити центральне відділення, зробити більш оптимальну нашу роботу для зручності мешканців, для зручності робітників Укрпошти, з метою досягнення певної ефективності і економічних результатів, і на благо міста, на благо Укрпошти, понести деякі витрати і відкрити це відділення зв'язку. Я перш за все хочу, якщо дозволите, я трошки неординарно скажу, вибачитися перед жінками, які приїхали з сіл. Ми їх сьогодні запросили на відкриття цього чудового закладу, другого відділення пошти. Я хочу щиро подякувати вам за те, що ви все ж таки звернули увагу на наше місто. Звернули, і не тільки звернули увагу, а те, що ви робите сьогодні, це є дуже добре. Це відкриття другої частини в місті Хусті дасть нам можливість розгрузити наш, ваш центральний офіс і для цього мікрорайону, а це один із самих великих мікрорайонів багатоповерхової забудови в місті Хусті, дасть змогу людям краще обслуговуватися.